За боротьбу з окупантом та захист прав і свобод українських громадян. До Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський нагородив ветеранів, правозахисників, активістів та політичних бранців з окупованого нині Криму. Серед інших орденом за заслуги 3-го ступеня нагороджено ветерана російсько-української війни Нарімана Білялова, активіста та правозахисника Абдуришита Джіпарова та засудженого окупантами українського військового з Севастополя Володимира Дудку. Також орденом княгині Ольги 3-го ступеня удостоїли правозахисниць Альону Луньову та Мумінє Салієву. Щиро вітаємо наших громадян з Криму і дякуємо за їхній внесок у підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, захист прав та свобод, відстоювання цінності прав людини. Держава відзначає працю та внесок кримчан у боротьбу з російською агресією, деокупацію та реінтеграцію Криму, а також захист прав і свобод громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території.